спочатку кривава окупація, попри відчайдушний спротив громадян. Потім фейкові референдуми. Та зрештою нахабна крадіжка українських земель. Сьогодні ми підписуємо договори у прийнятті в состав Росії Донецької Народної Республіки, Луганської Народної Республіки, Запорізької області і Херсонської області. Росія вчинила найбільшу спробу анексії з часів Другої світової війни. Зазіхнула майже на 15% української території. Жодна країна, навіть звичні союзники Москви, анексії не визнали. Україна ж додала ці нахабні дії Кремля до списку злочинів, які вже розглядає Міжнародний суд ООН. У зв'язку зі спробою анексії Путіна Україна офіційно поінформувала Міжнародний суд ООН про те, що цей крок грубо порушує його юридично обов'язковий наказ про тимчасові заходи від 16 березня цього року. Ми закликаємо суд якнайшвидше розпочати розгляд справи по суті. Документ, до якого апелює українське МЗС, проміжне рішення Міжнародного суду ООН у Гаазі, що зобов'язує Росію припинити розпочату 24 лютого повномасштабну війну в Україні. Російська Федерація повинна негайно припинити розпочаті нею 24 лютого 2022 року військові дії на території України. Російська Федерація має забезпечити, щоб будь-які керовані або підтримувані нею невійськові або нерегулярні збройні формування чи особи не вживали заходів для сприяння військовим операціям, зазначеним у попередньому пункті. Це рішення, як і багато інших, Росія демонстративно проігнорувала. Нинішні ж спроби анексії стали новими цеглинками брехні, з яких Москва будує свій кровожерливий руський мір. До Міжнародного суду ООН у лютому Україна подала, щоб спростувати іншу брехню. Нібито Київ вчиняє геноцид жителів Донбасу. Саме це Путін назвав приводом для повномасштабного вторгнення. Російська Федерація виправдовує свої дії проти України, зокрема посиланням на нібито якийсь уявний, вдаваний, міфічний геноцид, який, цитую, київський режим вчиняє проти людей на Донбасі. Україна ж у своєму позові зазначає, що Росія відверто зловживає обов'язком запобігати злочину геноциду, який передбачений відповідною конвенцією, і сама планує винищення українців. Слід зазначити, що скарги за цією статтею у Міжнародному суді ООН розглядаються вперше, і рішення суду матиме суто юридичний характер, тобто не каратиме безпосередніх винуватців злочинів. Посадити Путіна та його посіпак на лави підсудних, на думку юристів, за нинішніх умов може хіба що спеціальний міжнародний трибунал, адже чинні механізми ООН виявилися неефективними. Сьогоднішня ситуація, вона показала неефективність сучасної системи міжнародного права. Тому що для того, щоб створити міжнародний трибунал і якимось чином впливати на цю ситуацію, необхідне рішення Радбез ООН, в якому Росія є членом і має право вето. Отже, цей інструмент фактично на сьогоднішній день не працює. Росія не вперше зухвало зловживає своїм правом вето в Радбезі ООН. З огляду на це, вже лунають голоси ключових світових гравців про необхідність реформувати систему. То поки ж це станеться, Україна домовляється з партнерами про створення спеціального суду для покарання злочинів кремлівської верхівки. Створення міжнародного трибуналу вже на підставі іншого міжнародного договору, який буде підписаний за участю якихось країн. України, напевно, Сполучених Штатів Америки, Великобританії тощо, тобто союзники. Але, як правило, для створення таких трибуналів є одна передумова. Треба, щоб спочатку Україна у війні перемогла. Збройні сили України наближають цей день, а українські дипломати, правники та правозахисники тримають свій фронт – юридичний. Збирають доказову базу та позиваються до всіх можливих інстанцій і запевняють – це важливо, навіть попри те, що нині Росія не визнає міжнародних судових рішень та фактично витирає ноги об міжнародне право та домовленості. Можливо. Тому в майбутньому настане момент, коли вона захоче повернутися до Європи, до демократичного світу, коли відбудуться рушійні зміни всередині Російської Федерації. І тоді для того, щоб зробити, розвернути свою політику від диктатури, авторитаризму, повернутися до економічних ринків цивілізованих, до демократичного світу, Російській Федерації доведеться виконати всі ці рішення. До всього своїми діями Росія сама завзято вибудовує імідж неадекватного та вірового
активного партнера. Тим часом на розгляді в Міжнародному суді ООН від 2017-го перебуває ще один позов України проти Росії щодо притягнення РФ до відповідальності за тероризм і дискримінацію унаслідок захоплення Донбасу та Криму. Як показує досвід, розгляд таких справ може тривати роками. Та є вже й переможні кейси. Третейський суд у Гаазі зобов'язав Росію виплатити 159 мільйонів доларів компенсації українським компаніям, що втратили майно в Криму після анексії. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».